це Маріана Граб та її мама Олена. 7 березня дівчинці виповнило 7 років, а 12 березня вона отримує омріяний подарунок – конструктор. Мені принесли конструктор, як я хотіла. Принесу його додому і буду робити для ляльок будиночки. Маріана Граб від народження має інтерстиціальне захворювання легень. З 3 років на групі інвалідності. Саме для таких дітей був створений сайт «Країна фей». Дитина, вона дуже вистрижена, тому що дуже часто ми лежали по лікарнях, дуже багато її там кололи, робили дуже багато різних процедур і просто ми втомлені від лікарень. І для оцей от захід це просто як подарувати дитині радість і дати їй відчути, що вона звичайна дитина, як усі. Можливість отримати свою мрію, тому що коли батьки витрачають майже всі кошти на лікування, дуже важко якось реалізувати ті бажання, які має дитина. Ідея створення благодійної платформи належить Валентині Ткаченко, керівниці благодійного фонду «Доброта та довіра». Жінка говорить, давно розмірковувала над реалізацією такого проекту. Тут замовляють подарунки, а благодійники дарують їх. Зареєструватись можуть родини, де виховують дітей 5 різних соціальних категорій, надавши відповідні документи. Саме складні категорії, яким дійсно дуже тяжко і родичі. Це складні категорії, яким дійсно важко, і батьки не можуть собі дозволити купити навіть якісь недорогі подарунки. Або діти не отримували те, про що мріяли. Нарвали по можливості. Перша категорія – це, звичайно ж, інклюзія. Усі знають, що діти-інваліди, тобто ми з ними дуже багато працюємо. Багатодітні, де є інклюзія, ну, тобто по 3-4 дитини, і серед них є інклюзія. А буває так, що і по 2 дитини інклюзивні, і плюс багатодітна родина. Сироти, їм також хочеться подарунків. Я особисто зустрілася з прийомними сім'ями. Вони забезпечують цю дитину, а є, де вихованням займається бабця або дід. Або старші брат чи сестра стали опікунами. Також онкохворі дітки – це також дуже складна категорія. Ну, діти, у яких тато в АТО або безвісти зник. На сайті зареєстровано 100 заявок. Тут можна побачити фото, діагноз або коротку історію дитини та очікуваний нею подарунок. Усі сувеніри вручають на день народження. Вартість замовлення не повинна перевищувати 1500 гривень. Розробляли сайт 3 місяці спеціалісти IT-технологій і також на благодійних засадах. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.